Ранок 18 липня. Новий міст у Дніпрі вкотре перекрили. Найближче до нього – Амурський, перевантажений суцільним затором. І ще кілька вервечок із автівок на в'їздах. Водії зізнаються, така ситуація щастя їм не додає. Це кошмар. Я їхав сюди нормально, з тої сторони, це було в половині восьмого. Но уже до Воронцовського пляжа пробка була зі сторони правди. Це добре, що дорогу роблять. Ну а так, у кого стара машина, там і не везе. Я вважаю, якщо була можливість його не перекривати, як можна довше, то краще було б так робити. Віднині Амурським мостом замість центрального можуть курсувати виключно легкові автівки та громадський транспорт. Натомість вантажівки мають повертати на Південний чи Кайдацький мости. Для водіїв маршруток об'їзд невеликий, але витрати пального, кажуть, зросли. Їхав два рази довше, ніж звичайно. Я та ладно, я хоча б сижу. Людей просто жалко. Неділю можна потерпіти, два місяці, я не знаю як. Наші спостереження на Амурському мості показали. В ранковий час пік автівки рухаються, хоча і повільно. З боку лівого берега трафік регулюють два світлофори. Тому кілометрові затори не на самій переправі, а тут. Один уздовж берега, другий углиб. Нескінченний потік майже не спиняється. Через це дискомфорт відчувають і пішоходи. На вулиці Коруни в районі АТБ відсутствують пішохідні переходи. Ситуація транспортна зараз. Достатньо складно, не пропускають, к сожалению. На протилежному боці Амурського мосту цілодобово чергує поліція. Для швидкого реагування в разі ДТП. Аварійних ситуацій поки не було, кажуть патрульні. Треба не зглазити. Також мав чергувати евакуатор. Він неподалік, запевняють патрульні. В разі чого – викличуть. Тим часом на новому мості почали ремонт щойно закритої частини. Сьогодні в 12 часов ночі перекрили движення. В 5 минут першого. Уже здесь было оборудование и начали разборку деформационных швов. И если вы видите, уже прописка струена буквально за 7-8 часов, уже два пролета бетонного ограждения. Так, бетонні відбійники готують до нанесення тришарового захисту, щоб служили довше. Фронт робіт великий, тому і перекрили весь міст, кажуть підрядники. На черзі – заміна деформаційних швів та відновлення стел при в'їзді. А наприкінці серпня почнуть прокладати тролейбусну лінію. Тут, на закритій переправі, біля важкої техніки, журналісти заскочили мера. Я буду сюди приїжджати кожен день, тому кожен день буду зустрічатися. Як-не-як, посада на кону. Не відкриє переправу за два місяці, може йти у відставку. Таке парі уклав з президентом. Затори на інших мостах Бориса Філатова хвилюють мало. Впевнений, це явище тимчасове. У 2004 році мост перекривали на півгода для того, щоб повністю поміняти асфальт. Три дні був колапс, потім все розсосалося. Все йде по плану. От бачите, навіть в краску вліз нечаянно. До речі, новий міст закритий не для всіх видів транспорту. Ним спокійно курсують велосипеди, самокати і гіроскутери. Та й піших ентузіастів чимало. Як побачили ранкові затори, лишили автівки на стоянках. Міністерство здравоохранення нам має видати грамоту. Представляєте, скільки полезного спортивної ходьби? Єдина умова – підрядники благають перехожих іти по відведеним тротуарам, щоб не заважали ремонтним роботам та й себе ненароком не травмували. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.